На відео момент аварії, яка сталася вранці 20 травня близько 10-ї. Переправа через річку Чортомлик на Нікопольщині обрушилася разом із вантажівкою. Причіп фури впав у воду з 5-метрової висоти, а кабіна з водієм залишилась на поверхні. Чоловік розповідає, віз труби з Нікополя до Одеси. Їхали, провалився, все. Що тут ще можна коментувати? Більше ніхто не провалився, слава Богу. За словами місцевих мешканців, Олексіївський міст давно знаходиться в занедбаному стані і потребує капітального ремонту. Тож ця аварія не стала несподіванкою. Кожен день ми майже їздимо по цьому мосту і бачимо його, що він вже на протягом багатьох років був в аварійному стані. Кожен раз вони просто брали, залажували асфальт, закривали ось ці дірки. Якщо ви візьмете камеру і пройдетесь, посмотрите, то по краям, то навіть до сих пор видно, що ця секція може отвалитися, наступна секція може отвалитися. Це дуже очікувана аварія. Я ні разу не бачив, що тут робили якийсь ремонт. Латки, так. Да. Позаділували, позаляпували. Олексіївській переправі 65 років. За час її існування ремонту не пам'ятає і пан Віктор. Я з 68-го року тут. Він був. За все це час хоч раз його ремонтували? Ні разу не бачив. Міст знаходиться на балансі обласної служби автомобільних доріг. У відомстві кажуть, 3 роки тому переправу обстежили і визначили – споруда обмежено працездатна. Проте з того часу міст так і не дочекався ремонту. Але у службі запевняють, переправа обрушилася не через аварійний стан, а через переобтяженість фури. Міст міг витримати лише 10 тонн, машина транспортувала 20 тонн вантажу. Скоріше за все, падіння даного прогонової будови протяжністю 21,6 метра відбулося в зв'язку з недотриманням учасникам дорожнього руху знаків обмеження, які були встановлені на в'їзді на місто з швидкісного режиму. Мешканці Олексіївки переконані, провини водія немає, адже обмежувальний знак з'явився нещодавно. Неозброєним оком видно, він новий і присипаний свіжою землею. Я вважаю, що якби він водій тут і не винуват. Може бути, зараз поставили. Не може такого бути. По-перше, знаки свіжі. Це вже зараз понаставили там цілу кучу їх. Наразі причіп все ще знаходиться у воді. Рятувальники встигли витягти половину вантажу, а от сам автомобіль неможливо підняти краном. Адже загальна вага транспортних засобів може спричинити ще одне обрушення. Розглядається питання підняття даного автомобіля мост пароплавним краном. Але також є проблематика, вход в даний залив неможливий в зв'язку з тим, що він на вході дуже мілкий. Аварія трапилася на трасі державного значення Кропивницький-Кривий Ріг-Запоріжжя. Поки що рух на ній призупинено. Об'їхати зруйнований міст можна через село Старозаводське Нікопольського району. З обох боків переправи патрулює поліція. Правоохоронці відкрили 3 кримінальні провадження – службова недбалість, порушення транспортних правил та норм безпечної експлуатації споруд. Марія Бондар, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».